Найкращих освітян Закарпаття зібрали у атріумі ОВА «Краю», аби урочисто вручити заслужені державні нагороди. Звісно, що важливо. Це для любого вчителя. Це сама вища нагорода, я рахую, для кожного, для любого вчителя. Дуже вдячний і надалі буду працювати над тим, аби привчати дітей до здорового способу життя, так як я вчитель фізкультури, аби були діти здорові, як здорові діти, здорова нація і здорова держава. Працювати ще краще, досягати більших висот. Наша Україна – це понад усе. І я думаю, що і тим всім, хто тут зараз є в цьому залі, теж приємно. Ну, мене переповнюють емоції, мені приємно. Але я би своїх колег цього не заслуговувала, бо тому що ми разом, на спільний знаменник, наші учні – це наше майбутнє. Подяки та грамоти Міністерства освіти і науки України, нагрудні знаки Василь Сухомлинський та відмінник освіти, а також почесні звання «Заслужений працівник освіти» – такі високі відзнаки отримали закарпатці з рук керівників краю та представників профільного міністерства та Комітету освіти Верховної Ради. Наші дітей сьогодні освіта – це світло, яке дає їм майбутнє. І на закінчення переможемо, а наші дітки можуть пустити до моменту, де вони можуть отримати відповідні знання. Подякувати вам за плідну працю. Ті не просто числяться дуже слабо, ми це все розуміємо. І повірте, ми цінуємо, знаємо, не забуваємо. І максимально маємо зробити все для того, щоб ви відчували цю підтримку. Спочатку ковід, зараз війна. Тільки укріпили наших педагогів, справилися з усіма викликами, достойно тримаючи освітянський фронт. Всім важко тримати фронт, але головне, що ми демонструємо всьому світові, що ми незламна нація і тримаємо цей фронт, чого б нам всім це не вартувало. Зараз ми вимушені навчати наших дітей під час повітряних тривог у сховищах. Зараз ще доєдналися ще більш складна ситуація, коли в нас йдуть ракетні обстріли системи енергетичної України. У нас навіть відсутнє світло. Тому працювати дуже складно. Але система освіти працює і не зупиняється по всій Україні ні на день, ні на годину, ні на хвилину. І це великі героїчні вчинки наших освітян. Ми повинні висловлювати їм свою подяку. У такий складний час варто дякувати і шанувати героїчні вчинки наших освітян, обіймати один одного і відчувати надійне плече. Це заслужені нагороди. З перших днів війни освітяни в першу чергу стали на допомогу всім, хто її потребував. У нас навіть був такий меседж для всіх освітяни Закарпаття для освіти. Всі зверталися до нас, ми приймали їх, обігрівали, чим могли допомагали. І сьогодні в наших закладах ще перебувають внутрішньо переміщені особи. І далі працюватимуть максимально офлайн. Більшість закарпатських шкіл забезпечені генераторами, аби наша освіта була найякіснішою, а молодь – освіченою. Це цвіт нашої нації. І їм ще Україну відбудовувати і розвивати.